А діалог між чинним і новообраним президентами через мережу інтернет триває. Чинний президент Петро Порошенко відповів обраному главі держави Володимиру Зеленському на порівняння з невихованим туристом. Зауважив, що Україна не номер в єгипетському готелі, а процес передачі влади складний і відповідальний. Адміністрація підкреслила, що будь-яка дата інавгурації, яку визначать у Верховній Раді, для Порошенка буде прийнятною. А поки Зеленський не набув своїх повноважень, відповідальність за ситуацію в країні надалі несе чинний гарант.